Ми дуже просимо наших гостей нам поділитися власним досвідом. І у нас є глобально три блоки питань. Так? Я буду вам, як модератор, задавати блок питань. Ми будемо очікувати від вас відповідь. А потім, якщо у наших волонтерів, колег є запитання, буде відводитися по 10-15 хвилин на запитання. Обговорили, підійшли до другого блоку питань, запитання, і третій блок питань – запитання-відповіді. Якщо у вас буде бажання потім залишитися на презентацію Тетяни, ви можете залишитися. Якщо ні, це ваше право, ми тільки вітаємо. Так? Отже, стосовно наших запитань, які ми маємо до вас. Да? Глобально ми можемо їх поділити на три блоки. Перший блок запитань – це що таке територіальна громада, для чого її створювати і які базиси. Другий блок питань – законодавча база створення територіальної громади, яким чином і яким способом створювати кроки, інструкція до цього. Так? І третій блок питань – ми знаємо, що вже є створені територіальні громади в Україні. Може обговорити ці речі, хто створив, як створив і що це їм дало. Хто у вас почне? Отже, хто у вас почне перший блок, я його ще раз озвучу. Озвучте перший. Що там за питання? Окей, перший блок питань. Що таке територіальна громада? Який практичний зміст створення територіальної громади? І на прикладі села. Якщо в селі створена територіальна громада, і в селі, наприклад, немає територіальної громади, а є, наприклад, тільки сільська рада, яка різниця? Що це дає селу? Оце перший блок питань. Відводиться, пропонується відвести десь на нього на 10-15 хвилин. Значить, територіальна громада, значить, місцеве самоврядування громади самостійно вирішує питання місцевого значення в межах Конституції України. Територіальна громада – це об'єднання жителів на певній території, жителів сіл, об'єднанців, міст в територіальній громаді. І тут саме головне, що закривають, не дають, не говорять нам, що це не тільки об'єднання, просто статистичне об'єднання мешканців на певній території, це ще й власники національного багатства. От як би я рекомендував розуміти оцю суть. Тобто так, йдемо громадянин, територіальна громада, держава. Відповідно до статті 13 Конституції і 14 України, вся земля, природні ресурси, шельфи, там, все, що в нас належить на нашій території України, в межах території України, є власність українського народу. Український народ, згідно Конституції, преамбули – це всі громадяни всіх національностей. Громадянин на території, створюючи територіальну громаду, він перебирає територіальна громада повноваження на місцях за охороною, за контролем, за розпорядженням національного багатства, тої частини національного багатства, яка знаходиться на певній території. Тобто це власність всього українського народу, але контролює збереження і примноження цього багатства саме територіальна громада. Ось що от нас з 96-го року, можна так сказати, приховують за різними підмінами понять, там, децентралізації і все таке інше. Далі що було ще? Може, давайте ще вопроси є світ? Було це одразу вопрос. Окей, давайте. Ні, давайте я розкажу, я просто забув, що ще не є. Ні, нічого, може, поэтому вопрос. Якщо є запитання, давайте по запитанню. Перше. Коли мова йде про такі великі речі, завжди страшно стає і невідомо, як його можна життя втілити, а питання таке, а чи є об'єднання двох або трьох будинків, які стоять на окремій території поряд друг з другом, чи може бути там утворена територіальна громада? Територіальна громада, є питання, є відповідь. Територіальна громада
має бути утворена мешканцями відповідної території. Ну, у нас для Києва це район у місті, саме перше. Тобто найменший рівень територіальної громади. Це район у місті, який має бути на загальних зборах, щоб відбулася, як юридична особа була створена територіальна громада, 50% плюс один мешканець. Адміністративне ділення, так, правильно? Перепрошую, це мешканці або власники? Відповідно, це мешканці, які по прописці, зареєстровані. Ті, які зареєстровані, так. І вони власники, от ми з вами сидимо, оце скільки нас громадян не є тут, так? Ми з вами співвласники національного багатства. Ні, це ясно. Але питання таке, що не можна... Якщо ми зберемося в цій кімнаті 50% плюс один громадянин, які взагалі проживають в Дарницькому районі, приймаємо статут і маємо необмежені, можна сказати, повноваження по облаштуванню нашого району, ну, свого району, тобто. А це ви абсолютно впевнені, що не можна зробити на рівні, або на території, яка відрізняється від територіального, адміністративно-територіального поділу? Ні, абсолютно впевнені, тому що по-іншому буде сепаратизм. Оце Донецька Народна Республіка так утворена. Там зібралось 4 алкоголіка і... Якраз вони... І зібралось 4 тих самих, як їх... Неважливо. Погані люди зібралися. Так, і з тюрми, які прийшли. Бандити. І от вони зробили собі Донецьку Народну Республіку. То не територіальна громада. 50%. У меня возникает следующий аналогичный вопрос. Сегодня мы Дарницкий район. У нас границы условно вот начерчены, да, на карте справа от вас. Через железную дорогу, как хороший пример, у нас находятся Березняки, я не помню, какой это район. Днепровский район. Да, это наш. Кто-то решил все поменять, как это было сделано несколько лет назад. И то, что за железной дорогой, станет нашим. Как тогда юридически это? То есть, получается, это не выполняется 50 плюс 1, потому что де-факто людей уже становится больше. Это первая коллизия. Вторая коллизия, которая возникает, там были свои правила. Если кто-то помнит, в свое время, ну, может, кто-то участвовал, были, кто с Киева были, битвы между двух районов, да? Два-три района там встречались, дрались, были серьезные там за потасовки. Не знаю, кто в курсе или нет. Вот здесь может быть та же ситуация. Что та территориальная громада у себя, условно говоря, разрешала что-то. Ну, например, мафы, возьмем как яркий пример, да. А мы, как Дарницкий район, у себя этого не разрешали. А им взяли высшее руководство наше, да, поставило, поделило район так, что теперь часть старого другого района перешла к нам. Что происходит в этот момент? Я хочу вас сориентировать на том, что сначала мы делаем громады в районах, а потом мы все равно можем объединиться для громады места Киева. А тогда вот эти и делегировать громады будут своих представителей, и именно громада места Киева уже будет решать вот эти все вопросы. И ну все нейтрализуется. Мы по Конституции, и вот, я как пересматривал его, анализировал так для себя еще раз, мы можем, я дочитался там, в одной Конституции, законы не беру, во внимание, мы имеем право иметь громаду в районе, но мы не имеем права не иметь громаду города. Вот так. Если сказать просто наблюдение, нам все равно придется, потому что это будут разные города. Понимаете? У меня возникает тогда следующий вопрос. Сейчас, как и раньше, идет очень большая полемика на тему изменения Конституции. Наверняка этот пункт будет убран. Очень хороший вопрос. Это то, к чему я хотел к вам обратиться. Я хочу попросить у вас поддержки. Давайте для начала уточним, а может быть эти люди разделяют изменения в Конституции, поэтому... Никаких изменений в Конституции. Никаких не должно быть, по крайней мере, до часу становления территориальной громады. То есть это, по сути, восстановление конституционного строя. У нас с 96-го года Конституция Украины не выполнена.
У нас, так типу сільські ради, я вам наведу пример. Я почав практично вже приблизитися по селу. Село Сінполки Боровського району. Що ми зробили? Ми дали запрос, якщо територіальна громада, як юридичне лицо, публічна вправа, так? І далі витяг з реєстра про юридичну особу Сінполківська сільська рада. Так от вона основана, створена в 1965 году розпорядженням Української АЦР, постановою Президіума Української Верховної Ради Української СССР. Це виходить, що з 96-го року вона не проходила ні легалізацію ніяку, ні пере... А з 96-го року територіальна громада мала бути створена і призначити цей, обрати цей орган, сільську раду. То есть, как я понимаю, в случае, если успешно она по-любому будет принята, по сути, народ не влияет на решение Верховной Рады, Верховная Рада может спокойно принять себе Конституцию, ту, которую она хочет. Да, переделать наши и взагалі позбавить всі ті раціональні зерна, які в нас є. Значить, дивіться, я вас хочу орієнтувати на статтю 5, 13, 14, 36, 69, 140 по 143. Ну, якщо треба, я розкажу, що це за статті. В статті 5, зверніть особливу увагу, мені самому підказала інша людина. Там не єдине джерело влади звертати, треба більшу увагу, а на носієм суверенітету український народ є. Це набагато важливіше. Я сам на це якось так, знаєте, теж ця пропаганда, мабуть, діє, що єдине джерело влади, так і виходить, що... Андрій, хочеш? Так, вопрос. По поводу меж району. Тобто, Макс говорив этот вопрос, да, Максим? Относительно того, ми зараз можемо где-то получить какие-то документы или информацию о том, что вот есть межи района, да, и в цьому районі мешкає стільки таке кількість жителей. Я вам для того, щоб не було дійсно там якомусь через якийсь час там межі були неправильно визначені. Це є генеральний план. Якщо ну тут питання в чому? Ця інформація є. І межі районів на даний момент є встановленими тими органами, які є у нас на даний момент. Ну тут питання, чи як до цих меж районів відноситься, якщо самі органи, які їх не зовсім легітимні, розумієте, в чому справа? Я більше звернула увагу на межу Києва, яка нас коригується, не є встановлена, і це є питання, яке взагалі не врегульовано в Конституції, тому що межі Києва будуть розширюватися, і в нас немає питання. Можна я вам скажу, нам треба в кожній громаді 50 плюс 1. Зазор ця похибка. Це ж невозможно. Шановні, будь ласка, ми передуваємо до мону і давайте якусь послідовність дотримуватися. Ми до цього дійдемо, це важливе питання. ОСББ законодавством так навмисно зробили, що ОСББ – це пародія на те, що ми робили. Збори демократичні – це пародія. Бо закону, згідно закону, можуть бути не тільки самі мешканці, а представники. І оце ви активна частина суспільства Дарницького району зібралась, ви маєте тепер заручитись підтримкою, що вам довіряють. І цей момент вам треба обов'язково буде пройти. Представництво це має право. Шановні, це друга частина нашого... Я хочу про ні змінам до Конституції. Я би просив до вас, і це важливо для нас, або в суботу, або в неділю, якщо ви можете, не треба змогти, прийти і намагатися перевернути якусь акцію, якимось пікетом, увагу суспільства до цього питання. Якщо ми втратимо нашу Конституцію, наші збори не мають вони сенсу. Давайте в суботу, або може в неділю, я якраз про це говорю, тому що, щоб воно потім не осталось. Провести якийсь чи флешмоб, чи акцію. Питання в тому, що зміни в Конституцію можуть не затронути права територіальної громади. Зміни в Конституцію якраз сприймаються для того, що у нас розміщена повністю зміняється становище територіальних громад, і взагалі таке поняття ліквідовується, буде мешканці. Тому у нас на даний момент вирішують нашу долю Києва Луганськ, Донецьк.
і всіх, що завгодно, не маючи прописки. Лише в нашій Конституції норма прямої дії впливає і захищає наші права. Якщо ми не захистимо, то буде питання не тільки по правам територіальних громад, а по національному багатству. Можна я задам своє запитання? У мене є два невеликі запитання, думаю, вони несуть деяку ясність. Да? Перед тим, як створювати територіальну громаду, наприклад, Дарницького району, і для того нам треба 50 плюс 1 голос, так? 50% плюс 1. Нам треба пояснити людям, для чого ми це створюємо, який їхній практичний зиск у цьому. Так? Тому що в людей може виникнути логічне питання. Для чого нам створювати територіальну громаду із представницьким органом, якщо у нас вже є державна районна адміністрація? Ні, не державна районна адміністрація, а по Конституції повинна бути виконком, який вибирається депутатами. І не призначається керівник району, а вибирається з депутатами, яких ми вибрали, так? Так, і за яким ми ходили і на місцевих виборах голосували. Ось, і це логічно, тому що на місцевих виборах всі проголосували, це абсолютно підтверджено виборчі комісії. І от коли люди будуть запитувати, яка різниця, для чого створюють територіальну громаду? Вона підміняє те, що вже є. Що вже є. Це теж представники народу, які теж вибираються на вибори. Давайте для початку з вами побудуємо. Ви як модератор мали сказати вступне слово, чи, скажімо, виступаючому. Я спочатку скажу те, що я мала сказати, а потім навіть у мене було в проєкті вам це сказати. Значить, я так зрозуміла, що всі питання вичерпані до Ігоря, чи все ж таки є? Ну, там, давайте. Будуть. Давайте тепер повернемось до питання наступного. Значить, практична необхідність територіальної громади пов'язана перш за все з тим, що ми всі потребуємо зміни системи, зміни менталітету, якого прагнемо. Хтось говорить, 20 років на це потрібно, хтось 50 там, і так далі. На самій справі це дуже швидко робиться. І робиться через механізм відновлення конституційного ладу. А відновлення конституційного ладу, ми просто не жили з вами в правовому суспільстві. І свідома частина суспільства має його відновити. Яким чином? Через механізм територіальних громад. Територіальні громади, вони повертають власника. Ми з вами нині на вибори йдемо як злочинці. У нас відібрали власність. Національне багатство, яке нам належить, воно розікрадено. Тепер для того, щоб не те, щоб повернути в громаду, і знову відібрати від багатих, перекласти під відповідальність, просто зареєструвати власність в реєстрі власників. Дивіться, що це змінить, який це практичний досвід. Чому таке ставлення до спільного? Тому що людина не відчуває, що оце національне багатство приносить прибутки саме їй в кишеню. За рахунок контролю за використанням національного багатства, про які говорять всі депутати, кандидати, партії, нинішні чиновники, говорять, будь ласка, контролюйте. Нема іншого механізму, оце я відповідаю вам на питання. Ви говорите, навіщо територіальні громади? Тому що не буде контролю. Не вірте ні жодному кандидату в депутати, самому демократичному, закінчуючи самому консервативному, і, значить, немає іншого механізму контролю до тих пір, поки ви не будете відчувати, що ви є власниками. І що наша спільна власність приносить кожному свою частку. Коли ця частка буде вами відчутна? Коли, не дай Боже, у вас станеться проблема зі здоров'ям? Чи, слава Богу, наші діти здорові і не інваліди, але коли людина стає, а це, знаєте, це воля Божа на ці справи, тому один із напрямків захисту конституційних прав через відновлення національного багатства – оприлюднення реєстрів, про які говорять всі зараз. Значить, через механізм територіальної громади, я всім зрозуміло кажу, що відновлюється ваше право власності і можливість контролю. Тепер наступне. Я не зовсім розумію. Не розумієте? Взагалі слова я розумію. А, тепер що? Механізм. Да. Тепер дивіться механізм. Як реалізується цей механізм? Є територіальне зібрання. Це виборні представники знову. Тепер про виборних представників. Ні, давайте про реєстр власності. Да.
значить, реєстр власності створюється в той момент, коли оприлюднюється статут. От дивіться, ви говорите про нині діючі районні ради, там адміністрації, все що завгодно. Адміністрація – це взагалі орган, який сформований не в конституційний спосіб, установою, президентською владою. Я розумію. А тепер дивіться, ми, значить, з одного боку адміністрації президента, взагалі, вже самі опозиція, нова чесна влада наша визнала, що адміністрації будуть закриті. Це вже це питання децентралізації. А навіщо закриті? Тому що вони не обрані нами, вони призначені злочинною владою. Відповідно, це питання вирішено. Так, а тепер треба створити нові. Буде вибирати собі депутатів, які місцеві будуть вибирати відповідно виконавчу владу. Дивіться, ми вас прийшли не агітувати ні за які питання. Ми ділимось власними досвідом, знаннями і говоримо про наступне. Який же механізм контролю, значить так, адміністрації вже нема. Далі, чому не закрили її зразу після перших пострілів там на Майдані чи визначення, що от влада прийшла, чому їх зразу не закрили? Тому що боялись, що держава залишиться без керівництва і буде хаос. Але для цього потрібно тепер, їх все одно закриють, значить відмінять існування адміністрації. Тому нам потрібно сформувати свою, нашу власну, наших представників. Значить, цей приклад вам буде зрозуміло, коли ви побачите на діяльності, скажімо, таких як села. Значить, в селі простіше, але ми теж з дрібних територій В селах більш зрозуміла власність. Є територія, яка відноситься, є земля, да? В нас земля, вона вже розподілена, роздана, збрата і практично нереально. Я перепрошую. Практично нереально? Мене було 45 хвилин, я перепрошую, я піду не тому, що мені щось... Ясно, а я вам скажу, чи це буде ваша зацікавленість, чи ви просто не хочете відновити, скажімо, дати можливість власним дітям, своїм дітям, яким буде гарантована власність. Ви говорите про що у вас тут власності нема, от я живу в Комсомольському масиві. У вас він тут дуже чудово видно. А ні, не видно. Русанівка і там вище. Mm-hmm. Комсомольський масив. З одного боку парк Перемога. Чудове місце. І навіть деякі всі приїхають. Далі, по іншу сторону, це у нас Броварський проспект. По іншу сторону ринок Юність, яка вже відноситься до Деснянського району. У нас в спільній власності це парк, який захоплюється невідомо ким. Невідомо з яких постанов, тим більше у мене є тут всі докази, ви навмисно спішите, ви побачили документи, що у нас від того, що нема територіальної громади, у нас всі органи державної влади зареєстровані на приватних осіб. І міліція, яку ви викликаєте на допомогу, вона через деякий час взагалі вас не буде захищати. Ми це перепровірили на власному досвіді, тому що коли викликали на парк і сквери, вони приходять і стають між нами, захищають рейдерів, які захопили. А чому? Тому нам треба сформувати не тільки статут, реєстр власності, але й створити органи. Органи нинішньої влади вас не захищають. Тому оцей творять все, що завгодно, податкова. Згідно Конституції. Тому їх треба створити. Питання в тому, що знову ж через зміну Конституції. Я вам скажу, ні, так, ні в якому разі. Наша Конституція повністю відображає. Територіальна громада – це річ, яка... Ви можете поговорити... Децентралізована. І повинна бути можливість будь-яке зібрання жителів будь-якої території, якщо ми зібрались, створити територіальну громаду. Це не повинно бути прив'язано до територіальної адміністративної адміністративно-територіальна одиниця і лише так. Бо такими розсужденнями користуються дійсно на Сході. Скористалися і зараз те відбувається, тому що не було отієї правової освіти, яка довела людей до таких. А зараз комусь вигідно говорити, та навіщо? Є адміністративно-територіальний поділ – села, селища, райони в містах. Як я бачу, як суспільствознавець, це питання по відношенню сіл. Да, села можуть зібратись вже рішенням
на даний момент протокольно створеної територіальної громади і вирішити, що нам корисніше, скажімо, спільно, наша річка розділяє, то нам об'єднатись. От я, ми дивимося, зараз знаходяться люди, говорять, Інна, ми хочемо бути в складі Комсомольського масиву, у нас в парку Перемога, там теж вони на отшибі, от ті паркові озера знаходяться. Люди говорять, давайте разом, ну ми вже... Я вже усвідомлювала цей процес, і ми відвоювали в Київраді орган самоорганізації населення. Можна буде, от мені підказали юрист, дякувати Богу, що, як то кажуть, зводить людей, і, значить, орган самоорганізації населення – це форма діяльності територіальної громади. Ми не можемо так охопити зразу всіх, тому ми об'єднуємось по власних, власницьких інтересах, тобто парк, Броварський проспект, на який може якомусь, вибачте, скаженому побудувати вертольотну площадку, як це було на схилах Дніпра. Тому для того існує механізм контролю лише через територіальні громади. І слава Богу, я так відчуваю вже, що ви не у нас не перші, і ми спілкуємось з людьми різних, як то кажуть, поглядів і політичних, і вікових, то... Села, я думаю, через деякий час дійсно прийдуть на Київ з вилами і будуть розбиратися, чому Київ – столиця і не хоче відновити конституційний лад, який конституція, яка являється найкращою в Європі. Тікати треба з цієї країни. Мене послухав, у мене виник один вопрос з самого початку, ми з одного перейшли, другого закінчили третім. Я на всі питання відповідала. Я ще задам вопрос. Каким, я не увидел в ваших рассуждениях, каким образом я могу проконтролировать то, что у меня за окном построили 16-этажку. Вот банальный пример, проблема Киева. Если она уже построена, действительно сложно будет, как бы, а что значит поконтролировать? Проконтролировать качество постройки или то, что она не стала? Тогда иначе, пожалуйста. Если у меня вопрос, я готова ответить. Вот, например, началась стройка, да? Дикая стройка или как-то правовая. Давайте все-таки зведем это все до певного моменту. Перше, Максим. Дозавершить своє запитання, Інна дозавершить його відповідь, да? Пропонується потім, якщо більше нікого не буде запитань, і перейти до другого блоку. Давайте ми не будемо вставати якби, в процес і слухати один одного. Я вас перепрошую, Інна, давайте. Да, будь ласка. Відповідь наступна. Значить, проконтролювати, вже якщо ви допустили будівництво, якщо будівництво розпочалось, от скажімо, у нас така ж сама історія, не вдається захистити ділянку, на якій знаходиться, починають будівництво там, економ-класу будинку, курячої будки, як по визначенню КМДА. Вони не можуть нічого зробити. А ми тиском там 500 цих зібрали, 500 підписів і так далі. А чому це сталося? Тому що не був сформований орган самоорганізації населення як юридична особа. Я ще, ви маєте здатність перебивати, я зараз скажу. Орган самоорганізації населення, якби він був створений по протоколам, представник приходить, так, ваша думка не врахована, ви викликаєте міліцію і складаєте заяву про злочин. Думка... І оперуєте шостою статтею Хартії місцевого самоврядування, за якою, дивіться, нам Європа, цивілізований світ користується цією міжнародною хартією. І вона у нас переведена не згідно оригіналу. Ви говорите, згідно статті Конституції, яка прийнята як основним документом у нас в Україні, ну не основним, а я маю на увазі, значить, для регулювання питань самоврядування, локальні території, мешканці локальної цієї території мають визначитись, це вам треба ноги в руки, оскільки у вас нема представників, ви не хочете обирати своїх протокольно представників, а зараз будете приймати від політичних сил кандидатів, оббігати всіх і підписати
небажання, протокольно доведене, може, там експертизою про будівельні, що там порушення там і так далі. Отаким чином ви можете це питання зупинити. І то там треба заключати вже, писати європейські, там пройти всі судові справи, це без цього не обійтись. А якби була територіальна громада, то Київрада ні жодного рішення не має винести ні в бюджет, включити нічого, поки не буде соціального замовлення від тієї території, яку він представляє. Тому, от скажімо, я ділюсь власним досвідом і своїм, я вже бачу, чим це закінчиться. Я особисто розумію, що вибори в цій системі, це є, вони нічого не врятують. Свідома громадськість розуміє, і комусь це вигідно для того, щоб оцей безлад продовжувався. Дай Боже, значить, вибори закінчаться успішно тоді, коли громадськість буде висловлювати свої плани, свої, і будуть примушувати депутатів виконувати, тобто проведуть самоорганізацію таку, щоб аж вибачте. І тому країну залишати не варто. Зараз настільки у нас є величезна кількість можливість і продовжувати цю справу, і територіальні громади, вони будуть створені, уже в трьох районах ініціативні групи постворювались, і ми все одно примусимо будь-кого, хто б не був на цих посадах, ми їх примусимо виконувати норми Конституції. Твоя ремарка і переходимо далі. На самом деле, на мой вопрос не дали ответа, попрошу заметить, ви не хотіли його почути. Я не успел задати свой вопрос, к сожалению, мы его неправильно восприняли, я имел в виду следующее, что мы организовали, юридически все хорошо, прекрасно. Что организовали? Так вот была вторая часть, ответ на твой вопрос, вторая часть. Я не вижу физического воздействия. А физическое воздействие нанимайте опергруппы? Завод построил, забор построил и начал здесь копать. Вот я, как вы говорите, беру свои ноги в руки и побежал. Зачем тогда мне, условно говоря, территориальная громада, которая заставляет меня же опять бегать? Нет, я отвечаю. Потому что строитель пришел к вам на площадку, вы или хотите послушать, я же не хочу идти в конфронтацию, я вам так кажется. Я еще раз говорю, у вас стройка у вас началась только потому, что у вас не было территориальной громады. Нет. Вы территориальная слышите? Громада есть. Где она есть? Там, предположим, мы ее положим, что она есть, честно говоря. Разница, так ее не, если будет территориальная громада, у вас не будет недозволенной стройки. Кто запретит? Пример вам. Мне все, подождите секундочку. Сейчас скажу. Смотрите. 1 метр квадратный. Я вам приведу пример. 16 сел Житомирской области, 6 тысяч гектаров земли, Фирташ, получил разрешение на выдобывание титановой руды. Люди даже поддержали, ну как бы некоторые дворы прошлись, там депутаты какие-то подписали, подмахнули, и Житомирской областной рады было подписано это, и даже паевая земля вошла в состав Фирташевой земли. И вы представляете, в травне месяце 13-го року начинают выдобывание, и вода в колодезях пропадает. И что вы думаете? Там я сама эту воду видела в колодцах, она в виде молока. Сейчас, это очень важно. Значит, и закончилось тем, что люди вышли в инвалидных колясках, во всем, собрали, издали территориальную громаду, пришли под Житомирскую областную раду и решением представителей отменили решение Фирташа. И вот сейчас, вот с этого момента началось. Дальше. Ивано-Франковская область. Построена свинокомплекс на 15 тысяч поголовья. Вы представляете, чем кормить этих... И я сама это все видела. Горы, долины, полонины, сверху, значит, строится в горах свинокомплекс. Через месяц люди не поняли, что это такое. Кормят уколами, шприцами, всем чем угодно. Это все пошло в огороды. Люди тоже на 15 тысяч поголовья построили. Они поняли, что это такое. А в соседнем селе уже надумали строить на 28 тысяч поголовья. И люди тут же создали территориальную громаду. И решением территориальной громады уже был новый, свой голова. И відмінили решение на будівництво. Можно запитание? Да. Вот 6 сел, да? У них есть 6 в лифте.
сільських рад. Да? Так. Получається, якщо вони створили територіальну громаду, висунули свій виконавчий орган і представників, да? Тоді питання, що робиться з тими головами сільських рад? Для чого вони? А вони прийшли, вони коли побачили все, ми готові. Одні сказали, ні, я складаю повноваження, я не зможу, бо у самого гріхів повно. Каже, я спокійно, я не можу. І він відійшов, і він уже зняв свої повноваження, тому що громада обрала конституційно створену громаду. А є такі, знаєте, от Урима каже, приходьте, каже, заходьте от сюди в конституційний простір, і ми все вирішимо. І люди обирають тих же самих голів, тому що вони стають про площину захисту закону. Зрозуміло. Шановні друзі, ми обговорили, скажімо так, в мене запитання, чи в когось є ще нерозуміння, для чого потрібна територіальна громада? Ну, у мене є непорозуміння з точки зрения того, як це буде впливати на юридическое рішення, тому що де-факто, як таке рішення должно бути проведено, наскільки я понимаю, через суд. А то, что мы собрались и мы выдали разрешение, потом мы решили... Территориальная громада не через суд. Перепрошую, можно я вас Бог перебью? Отже, що таке територіальна громада, ми зрозуміли. Другий блок нашого питання. Як створюється територіальна громада практично, да, аспект? На підставі яких законодавчих документів? Як вона юридично оформлюється? І як потім вона перебирає на себе функції виконавчих органів влади? Я правильно сформулювала наше загальне, ну, як питання, так? Да? І логічно побудовано дуже правильно. Логічно побудовано дуже правильно. Значить, територіальна громада в умовах міста створюється на основі ініціативної групи. Обов'язково має бути ініціативна група, яка повідомляє нині діючі органи державної влади, значить, про те, що має наміри відновити конституційний лад. Ми йдемо в конституційній площині. Ми не говоримо за сепаратизм там, чи відірвання якихось територій. Значить, ініціативна група не менше 3 чоловік. Значить, подає заяву про те, що вона відновлює конституцію, має намір. І, значить, зобов'язовує оці державні органи, чи вони легітимні. Ми, по-перше, от ми через Дніпровську адміністрацію ми пройшли цілий щабель переговорів. З головою говорили, з заступниками, потім просили, зберіть для нас круглий стіл. Була Рима Білоцерківська, яка це процес започаткувала по Україні, яка є правозахисником от саме таких конфліктних ситуацій. І ми, значить, спілкувались, спочатку було все це в штики, доведи, що ви не легітимні, ви працюєте на наші кошти і все. Ми прийшли, значить, ми проводили ці всі збори, показували все це, і ви знаєте, пил угас. Люди зрозуміли, що воно все, а коли почалася ця революція, ми ж ще це почали ого коли? І коли почалась революція, ми прийшли, ми казали, що все це можна було зупинити. Ніяких революційних подій не треба було проводити. Але все ж таки відбулось. І тепер дивіться, ініціативну групу зареєстрували. Повідомлення не заявою, не зверненням, не проханням. Це ваше конституційне право. Чому навіть депутати, які нас не підтримують, вони, да, ви робите справу, але це не на часі, там іще, вони нам не заважають. Ну, пробуйте. Не заважають відкрито, але, вибачте, і, скажімо, такими методами, як, скажімо, іноді, ну, засилають там на наші зустрічі людей, які говорять, і це не так, і у вас не вийде, і ви не туди клоніте, все. А ми робимо все по Конституції. Значить, зареєстрували повідомлення, в якому все-все прописано, чому ми на це пішли, що ми хочемо. Ми не хочемо вас викидати з кабінетів, ми хочемо вас зробити законно обраними. Ми хочемо навіть, от в інші кабінети виривають і говорять, ви не будете, будемо обирати виконком. А ми говоримо, що може з цієї адміністрації ми зробимо виконком, але вже після того, як оберемо своїх громадських представників на низовому рівні. Зрозуміли? Тобто раду цю сформуємо.
Тепер дивіться, от, значить, ми написали, вірніше, повідомлення подали, потім залучаємо, у нас нема ні коштів, ні грошей. Мало того, підприємці зараз до нас якось так обережно ставляться. Інша справа, коли ми захищали парки, сквери, а тут на тобі переходимо в площину права і роботи державних органів. Тому ми примушуємо районну адміністрацію залучитись. Є відділ по роботі з громадськістю? Значить, шановні, розкажіть всім, що ми формуємо територіальну громаду. Звернулися до цього, до всіх, міліцію, прокуратуру, податкову, що формується територіальна громада. Це лист повідомлення цих органів виробити? Да. Тобто всі ці органи треба повідомити? Повідомити. Ну, ми зробили наступним чином. Ми подали спочатку на голову адміністрації і в листі написали «повідомте свої органи». А потім ми дивимося, що вони чекають іншого голову. То ми спитаємо, ви повідомили, де ви знаєте, у нас там часу, знаєте, ну тягнуть резину. Ми тоді взяли супровідний лист і відправили копії оцих повідомлень, там 5 кабінетів. 5 кабінетів особисто занесли, зареєстрували, і тепер вони знають. І міліція, і податкова, і все. Далі, я розумію, що люди, які встають в цей простір, не обов'язково мають бути юристами. І там громада, яка відчуває, що завтрашнього дня не буде, тому що власності позбавлені ми всі і не впливаємо на рішення. Тому, значить, ми бачимо, що, скажімо, кістяк людей зібрався на нашому районі, слава Богу, в Фахівці. Є Рима Білоцерківська, яка тримає досить серйозних юристів, викладачів у Львові. Ігор Горняк залучиться до його, він бідний зайнятий, він безпосередньо приїжджає там, де в селах, в районних містах створюються громади, яким допомагає. Так от я бачу цей процес, уже оскільки ув'язались цей процес, то отак будемо знайомитись з вами, там, з іншими групами. Є якийсь юрист, ставайте в площину, у нас нема голів, я координатор. Я викладач суспільних наук, я просто маю трошки хист до цього організувати, десь піти переговорити. Збираємось і рухаємо це на рівні Києва. Оці акції, про які говорить Ігор, вони дуже корисні. Ми з ним дякувати просто реально, що ви тоді приймали участь ми хочемо тиснути на комунальні ЗМІ, які мають відображати оці всі знання. Ігор попав на 112 канал, його, вибачте за враження, мочили конкретно. Что дальше будет? Это уже поле деятельности ваше. Наша задача инициативные группы сформувати по всіх районах, примусити чиновників відповідно діяти. Як їх примусити? Примусити виконувати закон. Як? Міліція має приходити, будуть збори, ми вже їх повідомили, що створюється територіальна громада. Далі ми будемо писати, за такою-то адресою відбуваються такі-то збори такого-то мікрорайону, будь ласка, допоможіть формуванні. Вони вже знають, чому, що там відбувається, тому що це повідомлення з поясненням, у них все в деталі, вони ж там всі правозахисники. Вони коли читають, і в нас же документи є про нелегітимність їх органів, ми це все подавали, вони розуміють, що скоріше треба до цієї громади активної, бо зараз залишиться без роботи, а ми ж понаходимо. А можна таке запитання? Я прочитала протокол, трошки про заснування ініціативної групи. Це у нас особливість, а у вас може бути інакше. Ні, мені просто цікаво, я просто прочитала цей протокол, ви там зазначаєте, що треба зібрати 50+1 голос. Це має бути належним чином оформлено, да? У формі підписних листів, наскільки там, я бачу, да? Uh-huh. Тобто, це фактично означає, що повинен бути якийсь підписний лист, оформлений із вказівкою ім'я, прізвище, місця реєстрації, uh-huh. повинно бути по цьому, да? Так. І ми повинні, виходить, фізично отримати ці підписи, так, у людей. Uh-huh. Ми зібрали, наприклад, 50+1 цих підпис. Що далі нам робити з цими підписами? Тому що я там вже читала ще інформацію, що необхідно зареєструвати статут в державному органі влади. От якось поясніть, будь ласка. Значить, після того, як ви зібрали всі підписи, 50+1 голос, у вас є на листках ті особи, яким доручили оці 50, не всі там, один приніс 500 підписів, інший там прийшов, три родини підписав, йому делегують. Значить, але вам уже прийшли, здали.
Це, звісно, ініціативна група, яка за рахунок поповнення з робочої групи розширюється. І ми сідаємо за стіл і розбираємось, хто, скільки, куди, скільки вже людей можуть об'єднатися, з яких районів, мікрорайонів і так далі. І, ну, будемо дивитися. А може так станеться, що у нас від району буде там 10 чоловік? Ну, такого не буде, ну, скажімо, невелика кількість, і ми можемо зібратися, ну, хай навіть 200 чоловік. 200 чоловік в залі можуть зібратися. Якщо тут буде набагато більше, один приніс, каже, я зацікавлений, але я більше не хочу, 10 чоловік там підписався за себе, його делегували на рішення, значить, ми подивимося. Я прошу, на підписному листі повинно бути, що ми делегуємо до себе таку-то особу. По одному питанню тільки, ви ж не думайте, що це тільки представник, а тільки по питанню створення територіальної громади і проведення зборів. Тільки оця ініціативна група ні на що не претендує. Значить, а вже на цих зборах зараз і готуємось до загальних зборів району. Тобто ті, що прийшли по 10, ми збираємо, там може оці по 10, вони делегують одного представника від 10, йому дають оці голоси. Ну ти ж дивись. Ну єдине, що от я собі, ми ж теж першопроходці в цьому питанні. В місті ніде такого рівня ніхто не брався. Ми взялись і шукаємо таких, які становляться і беруть відповідальність за організацію тільки зборів. Далі що ми робимо? На цих зборах, значить, пройшли, тобто делегувати делегатів, делегувати делегатів. Тобто висунути, чи це буде по вулицях, вже будемо дивитись по ситуації. Зберемось робочою групою, ініціативними групами і будемо думати, як його. А тут ще ж буде адміністрація, яку ми хочемо зобов'язати до чого. Дайте нам межі мікрорайонів. Дайте нам межі цих, як вони називаються, господі, виборців, там це буде, от ви зараз йдете по реєстрам виборців, а у нас мають бути реєстри власників спочатку, це потенційно і виборці з власників обирається віковий, тому отак. І далі потім уже збираєтесь на збори, приймаєте статут. Я думаю, хоча ще теж на це питання не де, я так думаю, я не наполягаю, що, скажімо, збираємось, обговорюємо, одні збори будуть по обговоренню статутних повноважень, голови, чи, а може колектив вирішить раду збирати зразу. Ірина, погоду таке запитання. Дивіться, от нас там збереться, наприклад, я не точно знаю, в Дарницькому районі 200 тисяч жителів, наприклад, так? 200 тисяч жителів. Там зберуться представники, там, да, наприклад, 100 нехай представників, котрі представлятимуть не 100 тисяч плюс один, а представлятимуть 90 тисяч, да? Тобто менше ніж 50%. Таким чином, якщо це менше ніж 50%, то ми не маємо права на укладання статуту. Чи ми все рівно можемо збирати? Ні, 50% має бути обов'язково. Тобто ми маємо набрати цих 50% плюс один, і після того ми можемо укладати статут. Так, так. Єдине, що я ще не знаю це розуміння, значить, як ми будемо там по територіальній громаді, може у вас буде 40%, а один набере 90%. І що район, а ми в Києві визначаємось до формування, відновлення, ми ж не тільки територіальну громаду, а ми хочемо конституційний лад. І ця конституція, яку частина наполягає на зміну, тільки розраховує на те, що власність збереже. Повірте, оця Римма Білоцерківська, яка зараз встала в цей простір і навчає людей, і несе освіту, вона теж має підприємство приватизоване, 3 поверхи і все, але вона розуміє, що буде на виході більше користі від того, чим вона має. Не бійтесь цього, це абсолютно не... Ми зараз цього просто відійдемо. Коли ми збираємо підписи, ну, кожен просить, в мене там 100, в мене 500 підписів, ми зібралися, це підписи на делегування по створенню територіальної, ну, громади, по створенню статуту, правильно? Далі ці особи, яким, ну, я, наприклад, комусь довірив свої підписи, там, мені довірили, я не приймаю ніякі рішення потім за цю людину, правильно? Кожна будь-яка потім мешканець району може бути на збори. На зборах ми маємо обрати органи, визначитись, які нам органи в районі потрібні.
Значить, ну, по-перше, ми будемо, звісно, от я так бачу, що з цих делегованих ми будемо все ж таки шукати фахівців і, скажімо, будемо приходити, оця людина там юрист, вона знає певну програму, вона зібрала 10 голосів, але вона знає, вона пропонує оце бути там і так далі на цьому. Тобто це потенційно, я оце ще сама не знаю процедури, як це буде голосування. Я маю на увазі кворум, наприклад, створилася територіальна громада, все, створилася вона. Далі якесь виникає питання, яке треба, наприклад, по створенню якогось державного органу, та, чи, там, чи про цю землю, що з нею робити, чи так далі. На збори можуть приходити всі мешканці району, тому що це якщо це вони, щоб виявляють бажання всі прийти, ви ж розумієте, що всі... Значить, єдине, що ми будемо розраховувати на те, що всі можуть все побачити, буде телебачення, буде стрім, буде все, що завгодно, все буде записано на камери. І все це буде оприлюднено для всіх мешканців. Може бути 100 чоловік, і вони можуть вирішувати, вже коли буде створена територіальна громада. Так, так, так. Ну, тобто делегування, ну, буде... Я насправді думаю, що це все питання технічне. Так, це технічне, так. Створити територіальну громаду і прийняти статут. Я вот как раз техничное питание с позиции. Если один человек нас собирал, то есть, в принципе, каждый человек, который собрал какое-то количество подписей, он, в принципе, является каким-то делегатом от какого-то количества людей. И дальше, если уже когда строятся общие громады, потом уже в Киев, и, по-видимому, уже эти люди будут собирать... Вот я даже не знаю. Вы, если изучите, скажем, такие столичные города, как Лондон, скажем, или другие, у них нету такого лондонской громады на самом деле. У них все по районам, и мало того, да, и в районах. И мне кажется, что и поскольку у нас это все статут, вот особое положение, статус города Киева и Севастополя, это нарушение Конституции. Это было принято. Я вот просто хотела спросить, если один человек, ему дали свои полномочия, например, 500 человек, а другому там 10, у них одинаковые полномочия? Слушайте, дело в том, что это же будет только на сборы по створению громады. А потом смотрите, в условиях, вот нам кажется, что это очень страшно и доступно только в селе, на самом деле потенциально это один дом... будет выяснять одного представителя. Какая пропорция, это все можно... Конечно, показать. Вы понимаете, что страшно, дом... Вот, хорошо, дом и делегат, делегировать, мы посмотрим по адресу, это дом, такой-то представляет, там есть активисты, вы уже познакомились между собой, это все очень на пользу пойдет. Добре, отже, мы зупинились на том, что мы зібрали 50+1, утворили статут, потом, насколько я помню, повинно цей статут бути зареєстрований у... місцевому державному органі влади, так? Ось. І що ні, далі? Ні. Що далі? Значить, дивіться. У нас навмисно за цей період нас підмінили поняття, що таке реєстрація. Реєстрація, всі вважають, це реєстрація в Міністерстві юстиції. Ні. Реєстрація – це вже ваш прихід на збори і ваше... Ота реєстрація – це підписні листи ваші. Оце саме основне. Коли ви рішенням зборів виносите створення і органів, наприклад, ну вже адміністрація підкаже, оце доцільно, оце недоцільно. Все ж таки в співпраці будемо працювати з тими людьми, які займали ці посади. Ми органи будемо створювати лише після зборів. І реєстрація сама по собі, територіальна громада не вимагає реєстрації. Я десь читала, реєстрація статуту в державному органі влади. Я ж чомусь спутала? Ні, є. Так, значить, справа в тому, що є в Черкаській області дуже схожий конституційний Придніпровський чи Дніпровський район, так вони ще в 91-му році, наскільки я знаю, да, Сурай, сформували територіальну громаду, чи в 92-му, ну одним словом після, і реєстрували в органі, в державному органі. І їм якось так все вдалося. І вони там і навіть і власність прописували. Ну, районний центр, Черкаська область простіше, де ще на той час була. Тому в даному випадку нам саме основне зібратися і проголосити райони територіальні громади. Щодо, ви спитали, там задавали питання, межі району є, от скажімо, наш Дніпровський район, він теж міняв значить, свій кордон, але
65-му році ми знайшли витяг, і межі ми вже знаємо, коли були ще на той час. Тобто Дніпровський район є, і він має бути територіальною громадою. Там, звісно, Святошинський, там Шевченковський, там буде не просто, але все ж таки теж можливо. Власність нас цікавить, всіх нас. Можна таке питання більше до історії? Якщо ви кажете, що це все в Конституції України закріплено, чому пройшло так багато років, і тільки зараз цей процес активізувався? Чи можете трошки по історії пройти? Значить, що я вам скажу? Справа в тому, що ми так виховані, що ми довіряємо політичним силам, і весь час нам, от я скажімо, ну, старших покоління, ніж там, скажімо, ви, ми чітко знали одне: партія, ум, честь і совість нашої епохи. І воно настільки нам на підсвідомості працювало, і дійсно були оті межі там будувати, там дачі найбільше там з такого-то метража там і так далі. І все було накатано. Я особисто в 92-му році була в Забайкалі. Чоловік у мене військовий, і я теж стрибала до потолка, коли узнала, що Союз розвалився. Але поїхали ми туди і бачили, як корови їдять з тих сміттєвих контейнерів. А потім в 96-му році, коли приймали Конституцію, я ще давала студентам пояснення, як це все відбувалось. Конституція була не перевершена. Хто міг подумати, що такі порушення будуть, коли дійсно і я її аналіз давала. Ну, тобто Конституція дає всі права, і все ж було на початку добре. І квартири, і соціальна допомога, і якось і медичне. А вже просто ми дійшли до ручки, коли нашою спокійним станом ми не контролювали. І от та влада, яка дорвалась до, почала рухатись під свій, шукати в законодавстві такі статті, які захищали їх. А їх реально захищало. І тепер, якщо говорити про Конституцію, зараз одну хвилинку, в чому різниця? До 96-го року Конституція закріплювала, ми всі пам'ятаємо, хто пам'ятає, влада радам. Тобто ми радам передавали свої повноваження. А зараз нема такого. Безпосередня влада через Конституцію вирішується шляхом територіальних громад. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування є територіальна громада. Вона не була створена, тому відбувся у нас оцей Кагал-Багал вокзал. Оце історія, що в 96-му році Конституція повністю, це під тиском Європи, а зараз вони вже стільки нахамотали при нашій відсутності діяльності. Тому зараз важливо не випустити до останнього, навіть якщо когось влаштує, кого ви обрали, не сидіть склавши лапки. Треба контроль через в Польщі, в Чехії, в Словакії такого не відбулося, тому що у них зразу була прописана, у них олігархів нема такого рівня. Є бізнес, працює, все нормально, вони звітуються перед своїми локальними територіями. У нас же цього не буде. Можна я просто деталі скажу, чому я думаю, чим я особисто певна, що нас, ну, поясню, що не буде створення територіальної громади. Тому що за радянських часів, 95 років пройшло після того, як була радянська влада, 70 років. Да? Люди привикли, що є виконкоми, вони зверху спустили через нарядочку, всі під козирьом, і ніхто не думав, що є поняття територіальної громади, що люди самі приймають якісь рішення. Ну, я думаю, що це... Ну, якщо в Конституції це прописало, тобто вже думки такі були, чому їх не донесли до народу? Ніж 96 рік – це пост Совок. Це насправді ще Совок. Якщо говорити з одного... Це правильно, а ще інше. От якщо ви проаналізуєте, що от зараз я в громадському русі вже зрозуміла, що до чого. Ми оці всі 20 років від Росії ніколи не відривалися. Було проголошено, але на самій справі через механізм територіальних громад не було це впроваджено. Кравчуку першим чином, коли став на престол і поклав руку на цей, треба було сказати: шановне товариство, народе, ми формуємо нову державу. Формуйте її з низів, обирайте своїх представників. А нам що зробили? Тих же самих, які там наче за нашу незалежність помаячили на екрані, і нам їх запропонували. Тобто ми наповнили, і вони не були, а потім, коли вони вже створили, їм треба було з одного покоління в інше, і тому помаранчева революція була проведена тільки для маніпуляцій нашою свідомістю, що начебто зміни відбулися, ми ж стали чекати, а воно, бачите, це все історичний процес, який нам довів, що це не той механізм, який нам мовчать і все. І зараз не сказали, тому що цього не хотіли. І оце ж і всі ці російські, і зараз існує така точка зору, що треба формувати нову державу, Київську Русь там і так далі. Все, є Конституція, давайте без всяких творчості, без любителей острих ощущень, і створюємо історію. Добре, вони в нас не будуть питати, все одно Верховна Рада проголосує про зміни до Конституції.
значить... проголосувати, ми для цього повинні теж активізуватися, правильно Ігор казав, ми просто нас підтримки, що всі, хто може, давайте виходимо на акції. Ну, зараз вони тільки на цьому ви хочуть комунікувати, бо зрозуміло, що... Значить, ви знаєте, я вам скажу... Він надіється, що не успіє. Крім того, що... Слава Дитянську комісію, Дінчина. Значить, з 16 по 20 число у нас представляє, мене більше всього дивує питання, що європейці підтримують зміни. Оце я не можу зрозуміти. Може, вам неправильно вносити інформацію, що європейці? Може, їм не так, як і нам хартію перевели невірно. У нас і ще якісь документи теж перевели невірно. Але, значить... Ви перекладаєте проблеми? Ну, так ми то перекладемо, а... Ну, розумієте, кожен виконував, навіть ті, хто мали донести до нас. Читайте ви, навіть ті проблеми. Ну, там на французькій мові. Я в суді іду, я маю право посилатися на офіційний переклад. А офіційний переклад, там немає нічого точного. В тому офіційному перекладу. Local authorities, перекладено як органи місцевого самоврядування. Тобто, це сільська рада, там ради наші. А local authorities в розумінні їх... Громад це громади. Це влада громад. Потім слово статут. Скрізь, де надається повноваження територіальним громадам врегульовувати статутом, або навіть статут територіальної громади прирівнюється до сили закону, там скрізь написано, що законодавством. Це в перекладі. Тобто статут підмінено на законодавство. Ну, я то можу свою привести. Так вони ж організували ще як ця власть. Організувала. Вони ж знайшли своїх псевдонауковців, які отстоюють, що їх переклад вірний. І зробили от таку, понімаєте, мішанину. А це питання ніхто сильно не піднімає із активістів, які, наприклад, скажіть, будь ласка, чи ми можемо достучатися, наприклад, є Верховна Рада, да, 450 депутатів. Ну, 90% з них, скажімо так, не дуже хороші депутати, да? Але все рівно завжди знайдеться якась база, 10%, наприклад, цей пакет реанімаційних реформ, він все рівно штовхається через там пару депутатів, котрі там намагаються. В них є, я дивився їх ролик. От чи можна, наприклад, якось не ви? Сподобалось. На сайті реанімаційний пакет. А чим він відрізняється? Я перепрошую, Ніна, а ви роздивилися? Проєкт, значить, послухайте, шановне товариство, якщо ви говорите 90%, я на камеру не побоюсь сказати, що порядних людей в Верховній Раді не залишилось. Вони, оцей проєкт про територіальні громади – це тест на чесність і порядність. І ми провірили всіх. Навіть Рима Білоцерківська до знайомства з нею, я як викладач суспільних наук права, я розуміла, як захищати. Я проснулася утром, дізналася, що 2 гектари землі у нас відносяться. Я просто обклеїла, не розуміючи ще тоді, це 2009 рік, обклеїла листівками кожне дерево, написала «Дерево територіальної громади», «Де дерево територіальної громади», «Цей парк, завтра мене знесуть». Я так от сином, знаєте, відриваєш від комп'ютера, і йдеш на благі діла. І що я зрозуміла? Вони тоді вже налякалися, що знайшлась якась, вибачте, яка розуміє про якісь територіальні громади. А потім я зустрілася з Римою, і Рима мені розповідає, як я в 2010 році сформувала громадську організацію «Самоврядна громада». Я розуміла, що громади мають визначати своє місце. Така була демократія в свідомості законодавства, будемо говорити так. І чим до чого це я веду? Рима написала особисто до кожного звернення. Мало того, коли на неї не звертали увагу, вона звинувачувала в створенні злочину. Це злочин проти держави, що вони не зареєстрували народну власність. Це ж наше, яке створює. І дивіться, значить, з депутатів підтримки ніякої. Щодо пакету реанімаційних реформ. Мені шкода вам заявити про те, що і Єгор Соболєв, який говорить про люстрацію, він все знає. Вони разом з Ігорем Луценко, який зараз знаходиться на всіх героїв нашого часу, 2 години, навіть більше, по скайпу спілкувалися з Римою Білоцерківською. Задавали питання юристи, що нам робити і все. Вони мовчали, задавали питання, значить, Соловйова, яка являється юристом, захисником гостинного двору. І Рима давала конкретно проекти, як захистити.
і про механізм територіальної громади. Одна фраза була проронена Ігорем Луценко, який сказав: «Вас послухай, так можна слинію заковтнутись». І після цього пальцем не проворушили до просування цього проєкту. Так, а може, так можна відносування або відношення? Він не входить до цього реанімаційного керівника. Луценко, Соболєв, Тетяна Чорновіл – це люди, які представляють… Це зовсім інші речі, це зовсім не комітет. А є ще люди, які відповідають за реанімаційний… Це Ганна Гопко, Воля Галабана. А, все. І Ганна Гопко, до неї особисто… зверталися. Це сила людей, це всі одні громадські організації, які сформовані силами політиків. Зрозумійте наступне, що громадські організації, які зараз були рушійною силою на Майдані, і вони рушили, це було з позиції опозиції. Опозиція рухала ці громадські організації. Ганна Гопко отримала від нас рекомендації щодо реанімаційної. Чому про самоврядування там нічого не сказано? Можемо прикрити це слово, будь ласка. Ні, ну почекайте, нам вже цікаво. Ну, скажіть свою... Ну, потому что сказать-то никому нельзя. Вот вас спрашивают, вот что вас не устраивает в тех предложениях? Скажите четко, чтобы мы четко сказали, что... Вы бесконечно называете имена, тот не то сказал, этот не то сказал. Вы сформулируете, что вы предлагаете, что они предлагают, чтобы мы услышали это в двух фразах. Никакие реанимационные... Подождите, скажите свою точку зрения, она мне тоже интересна. Чего невозможно из того, вы просто, знаете, люди, которые хотят услышать вопрос... Я услышал сейчас. В прошлый раз наши коллеги... Гопко знает об этом проекте, она игнорирует. Еще раз. Как они поняли ваши идеи. Все было очень убедительно. Сто раз больше, чем вам. И понять вас вообще невозможно, что вы говорите. Это ваше право. Это ваше право. Через какое-то время вы вернетесь к этому вопросу и будете задавать совершенно другие вопросы. Я еще раз говорю, я вам, кто находится в Фейсбуке, я вам скину диалог с Гопко. Вы посмотрите, как человек отреагировал на практические шаги. Она даже ничего не объяснила, ни за, ни против. Они понимают, что им надо сохранить систему. Я не хочу... Если вы понимаете разницу, скажите в одной фразе их позицию, вашу позицию, чтобы мы поняли, у нас в чем разница. Абсолютно. В чем их позиция, в чем ваша позиция? Мы хотим понять же вас. Можно я внесу? Да, давайте я трошечки попробую вас внести, да? Значить, в чому у нас є нюанс? Є якийсь пакет реформ, і вони там пропонують реформу державного самоврядування і децентралізації. Так? Ви в свою чергу аргументуєте, що ви не погоджуєтеся з тою реформою, яку вони пропонують. Скажіть, будь ласка, у вас десь є, ви пробували, був час, натхнення, можливість зробити порівняльну таблицю того, що пропонується в тому проєкті, який штовхає реанімаційний пакет, і ваші аргументи проти. Ви щось таке пробували робити? Скажу вам наступне. Реанімаційний проєкт аналізувала правозахисна група «Правопростір» з Римою Білоцерківською. Її авторитет для мене дуже важливий, але... Вот это все билетристика. Вот про Я все договорю. Скажите, Оксана вас еще раз переспросила по-другому. Ну скажите суть, наконец. Я хочу довести свою точку до конца. То, что я принимаю за ответ. Дальше. Когда я посмотрела, что такое децентрализация, им надо через общественность пропустить изменения в Конституции. И они ищут основу, на что можно опереться. То, что децентрализация власти, она необходима. Но она решается только вот таким методом, через создание территориальных громад. Яценюк уже вместе с программой, которая опирается на, вернее, его программа опирается на реанимационный проект, который выдвигает Гопко и ее команда, а она с командой сила людей, для того, чтобы просто-напросто
сохранить. Тобто йде підміна поняття. Децентралізація не поверне, не змінить систему. Децентралізація сама по собі не змінить систему. Вот сейчас эти выборы, они вам сейчас это все продемонстрируют, вы это увидите. Ну скажите, каких понятий? Ну вы назовите вещи своими именами. Если вы понимаете разницу, объясните ее нам. Мы тут сидим уже слушаем полтора часа, но понять-то ничего невозможно. Таня, я перепрошую, я только могу вашу позицию трошки не боюсь, потому что, например, бачите, Костя 100% верить Ганні Гопко. Так прекрасно. Слушайте, Інна довіряє, наприклад, Ірині, да? А я взагалі нікому не довіряю, тому що я вважаю, що ви дві різні крайності. Ну, насправді, да? Ну, я хочу просто для них вірити. Правильно, правильно. Я хочу слышати, як вони приймають дві позиції. І що чому противопоставляється? Реальні громади, а вони як це діють? А вони? Чим вони? Отже, що в їхньому? Ви досліджували цей пакет, цей законопроект, який вони штовхають? Що вони пишуть в тому законопроекті? От я би сказала, що от цей проєкт, я його бігла, прочитала, я сама в дискусію навіть вступила, я вам можу скинути цей діалог, но ні один із людей нічого не включився в діалог. Вот в чому діло. Я коли сказала, що вот цей реінвестиційний пакет – це проміжуточний. І в конце концов, он результата не даст такого, который даст територіальні громади. То есть, хотят те же самых, ведь мы же говорим за новые лица в политике, мы говорим о новых лицах в политике, которые надо вырастить. Реанимационный пакет ведет к тому, что просто при тех же самых лицах, просто смена и все. Я еще раз говорю, я Риме, у нас были очень много споров и так далее, я не могу сказать, что я доверяю. Я доверяю Конституции, которую я прочитала другими глазами, имея соответствующее образование. И вот человек, который тоже юрист, работает в этой сфере, он прочитал, послушал ее уроки, он понял, что вот в чем суть, почему не работает законодательство. Понимаете, я думаю, что с моей точки зрения поводятся все абсолютно участники, поправьте меня, если не так, да? Наше задание в том, что мы должны достигнуть какой-то спільної мети. Тобто, якщо наша спільна мета – це дійсно децентралізація наших органів влади, да, то це спільна мета абсолютно для всіх, і збільшення процесу самоврядування, то було б логічно, якщо б ми об'єднувалися з іншими людьми, котрі прагнуть того всього. Да. І саме через це ми вас запитуємо, що ви думаєте про реформаційний пакет реформ, для того, щоб штовхати свою позицію, принаймні, додатково ще через цих людей, тільки з таких аргументів. Тому, чому ми вас питаємо, чи ви знаєте, чи Рима виходила на Гангопко, чи були в них якісь перемовини? Ну, можливо, вона таки не мала цих контактів, можливо, краще вийти. Це ж всі ми живемо у Фейсбуці. Я в захваті від того, що ви говорите, абсолютно. Діло в тому, що ми погоджуємося, що децентралізацію треба проводити. Но через механізм територіальних громад ми до тієї мети, про яку говорить Ганна Гопко, ми дійдемо швидше. А коли ми запропонували одним пунктом, пишіть, будь ласка, формування територіальних громад власників, без чого контроль неможливий, Анна Гопко просто замовчала. І вона нічого, вона не самостійна людина. Вибачте, я може когось, так... Молодь не з'являється. Я 4 роки пробиваюся, ні одна камера не бере, дословно. Чи я страшно вигляжу, чи не вмію говорити, але на той час я дійсно не могла. Можна я своє відношення до децентралізації скажу? От це слово децентралізація. Ви знайдіть в Конституції слово децентралізація, а слово сполучення територіальна громада в Конституції на кожному можна сказати кроку і в законодавстві. Так от, щоб так не внедряється в подробності, децентралізація – це підмінне поняття. Це нам ніби говорять, ми зараз вашу користь зробимо, а на самом ділі нас облапошать. Зміна, я продивлявся те, що пропонується, і те, що є у нас. Що я можу вам сказати? Одним словом, щоб в ці норми і словоблуддя їхні не входить. Я проти зміни Конституції України, і я вважаю, що Конституція України – хартія про місцеве самоврядування, і постанова про загальні збори за місцем проживання – це от так, чого нам треба. Не треба нічого брати. Вони – словоблуди, вони спеціально натворили ці закони противозаконних. Приймається один закон, потім приймається другий, щоб виконати, зобов'язати виконувати інший. І така в них цепочка законів.
потім тлумачать ніякі закони на свою сторону тлумачать. І це все зроблено, щоб запутати. От так якраз це зроблено з метою, щоб ми отак сиділи і тут і з собою спорили. Розумієте, в чому діло? Децентралізація. Нема такого поняття в законодавстві. Це підміна понять територіальної громади. Вони не хочуть говорити територіальна громада як власник національного багатства на певній території. Все. Якщо щось не ясно, то тоді так, я завершаю свою кар'єру юриста. Так, розумієте, я можу Ігорем, знаєте, в якому плані, да? От я скажу, за останні два тижні багато чому розшивалася, я розкажу політиці, скажімо так, да? І це так. Я просто що хочу сказати, що дійсно територіальна громада на нікому не вигідна. Ну то він собі є олігарх, да? Котрий на сході України володіє просто цілими усім. Розумієте? Тільки людьми не володіє поки що. Так? І от уявіть собі, якщо вони... людьми. І є докази того, що у Римі навіть і це питання є. Наші діти мають бути вже власниками прописані. У нас тільки 16 років отримують паспорта і все. Ну там я не... І розумієте, і уявіть собі, що з'являється територіальна громада, і ця людина гіпотетично і дуже реально може залишитися без підґрунтя для свого існування, тому що вони мають цілі шахти, володіють шахтами, якими в теорії, надрами, якими всі повинні володіти ми. І тому я, знаєте, останнім часом перестаю ідеалізувати все. Можливо, Ганна Гопко теж не усвідомлює того з кращих побуджень, що вона робить, розумієте? Тому, це таке. Шановні, вибачте. Я ще одне хочу сказати. Чого ви коло особистостей, всі, хто розказує вам про територіальні громади, власники і крутиться вокруг або себе красивого, або ще крім якоїсь особистості, відходьте від таких. Вони вас заведуть в глуху стіну. Не треба особистості, не треба говорити про них, що там хто-то, Петя, Ваня. Суть те, що громада зібралася, вона влада. А тому, що у нас така конституція є, не дай Боже поміняють. Ми боремося таким чином. Давайте зберемо, конституція, де націоналізація, а нам пороздавали ці ваучери, які ніхто нікуди не поміняв, і всі залишилися. Ще один момент хочу сказати. Ми не за націоналізацію, я особисто. Я ні на кого не посилаюсь. Я говорю так, як я проаналізував своїм мозком. Із всіх джерел, скажімо так. Націоналізацію, ми не можемо зараз стояти за націоналізацію, повне повернення. По-перше, ми з тим майном не будемо деякий час знати, що робити, і впадуть от за Бербаку у Порошенка-Рошенка. І все, в нас вже конфет не буде, скажімо, в Україні. От вже роками там щось зробимо. Нам треба їм умови. Перемінити умови. Вони вважають, що вони не були в праві власності, а ми їм поміняємо на ренту. Платежі як оренда, тільки в залежності від того, заробляєш більше прибуток, платиш більше. І все це в громаду. А ще можна зобов'язати всі кошти його держати в національній економіці, не виводить за офшори. І все. І питання рішено. І він останеться, скажімо, при своєму положенні, він і на Мальту буде міг літати, так і буде літати. Понімаєте, чим діло? І громада буде. Ми ж не прийшли воювати тільки в законодавстві. Я хотів уточнити про децентралізацію. Як я це розумію, можливо, буде ясніше. Децентралізація, як вони нам хочуть її подати, це те, що якоби всі кошти зараз стікаються в нас в центр в Київ, який потім розподіляє їх по регіонам. Так от не людям, що вони людям подають по всьому телебаченню через ці реанімаційні пакети реформ. Я не хочу образити Ганну Гопко, я сам їй, вона мені імпонує як людина, але є але. Вони людям це доводять, що от зараз ми приймаємо децентралізацію, тепер всі регіони будуть вирішити самі, скільки нам тут залишити, а податок якийсь там буде відсоток, буде перетворюватися Київ. Все. Люди ж в цьому всьому вірять. По суті, залишається та сама система, тільки іншими словами. Тобто з іншої сторони підхід. Ті люди, які керували тим чи іншим регіоном, Єфремом, там, Луганським, там, зброя незаконна, там, пересікання через російські кордони і так далі. Він так і буде далі цим займатися. Чому він так дьоргається зараз, цей Єфрем? Він ніколи так не дьоргався. І так далі, і так далі. По суті, залишається та сама суть. А територіальна громада їм як мільмо в очах. А територіальна громада, наскільки я це вже зрозумів, це спосіб мешканців села, селища, району, цілого міста вирішувати проблеми села, селища, району і цілого міста в цілому. Тепер, коли приходить олігарх і каже, значить,
плював я всі на ваші, значить, вибачте, що грубо так кажу, думки, але я отут буду строїти торговий центр. А коли громаді це не подобається, вона каже своє слово, і він вже не може побудувати свій центр. Ні, він не те, що не подобається, він без дозволу громади. Він не може. Ні, спочатку він буде, територіальна громада не буде звертати увагу, то уявімо, що ми все-таки постворюємо. Спочатку у нас теж буде супротив, він зараз є, а він буде далі чинитися. Але коли ми все-таки дійдемо до логічного кінця, і коли вони собі вже усвідомлять, а це вже усвідомлюють і наші діти, що без територіальної громади вони не зможуть не побудувати, не забрати частину Феофанії, там, ще якогось парку, ми про Київ говоримо і так далі. В кожному місці є якісь свої святі міста, які, які повинні залишатися святими містами. Будь-то це парк, чи церква, чи територія церкви. Там. Шановні, що просто люди будуть знати свої права, будуть знати свою власність. І цього вже буде достатньо. Людям це треба, бо це основу дитині, вони цього не знають. Так ми ж тому й запросили. Якщо воно буде, і ви будете зацікавлені знайти менеджера економічного, значить, фахового спеціаліста по використанню, який буде давати прибуток в бюджет, і ви вже будете рахувати разом своїм представництвом чи там радами, визначатися, як використовувати, щоб і соціальне, і здравоохранення, і всі ці напрямки працювали. Скажімо, в Кувейт. От мені, ви знаєте, чоловік побув, просто приїхав. Пустеля. От у них нафта, тому так живуть. 18 років дитина отримує квартиру, рахунок в банку, мінімальну, однокімнатну. Але вона забезпечена. Да хоче, може вірші писати, там мінімум якийсь і все. А хтось хоче працювати, як Порошенко, і приносити. Тобто це вже від талантів і бажань, які закладені в самій людині. І тільки такий механізм працює. Капіталістична країна. Так само Монако, країна маленька Монако, маленьке містечко. Там жодний громадянин Монако, який там народжується, він не працює. Йому не треба працювати. Він живе за рахунок національного багатства країни Монако. Вона маленька, правда, їм легше. Але якщо ми цього зараз не зробимо, а оце скарбні Польщі пройшли зразу спочатку. Але питання, ось ми казали, що там незаконно приватизовані, там у нас феодали, ахмети і тому подібне. Що буде робити територіальна громада, щоб повернути ото незаконно вже придбане? Чи ми залишимо все так, як воно є, чи може якась там націоналізація, да, буде територіальна громада? Переводить їхню право власності злочинне, прихватизоване, право ренти. Де вони сплачують платежі, щомісячні платежі орендні. Тобто і процент рента. Якщо хто розуміє, що таке рента, взагалі. Своїми словами скажу. Давайте його договорити, Ні, дивіться. Рента, вони не поводяться. Вони, якщо громади будуть організовані, в них другого виходу не буде. А в східних областях, Що я хочу вам сказати? Вони просто прав своїх не знають. Поділиться загальною обставиною, от моє відношення до обставини. Олігархи зрозуміли для себе, що народ, окрім того, що їм маніпулювали і на цьому Майдані, то сюди, то сюди, він доходить до суті, доходить до територіальних громад і своєї власності. І тому їм хоче поділити Україну на шматки і подомовлятися на різних з Путіним на різних умовах про входження чи не входження, чи союзничество. Чим повернуться народу? Ось реальна ситуація, яка відбувається в Україні. Це на мою точку. Шановні друзі, можна я вас запитаю? Скажіть, будь ласка, чи до наших гостей в кого ще якісь запитання? Таня, ви хотіли ще якщо можете щось сказати, так, скажіть. У мене є лише до Ігоря прохання, щоб він поділився лінком на цей міжнародний документ, на який він посилався. Хартія є про local authorities. Так? Ну, тобто, щоб ми могли подивитися. Якщо є лінк на українській, розпечатки в нього є з Андрія. Ні, розпечатки не треба. Якщо є в інтернеті десь... Є Андрій скине ще раз, в нього є оригінал англійської. Я все переслав йому, всі офіційні переклади. Це не мої документи і не це розробки. Це розробки інших людей, які я теж так собирав в інтернеті. Я про міжнародний документ. Якщо вам офіційно, в офіційному перекладі чи в англійському? В англійському, в інтернеті вона є, набираєте англійською. Ну я ж не знаю назву цього документу. Європейська хартія місцевого самоврядування англійською мовою. Все, Google вам знаходить зразу. Дякую.
Європейська хартія. Місцево задумали. А як англійською вона називається? Англійською Богу я знаю. Local самоврядування воно не знайде. Перекладити на цей. Давайте поспоримо, гугли, я забиваю ті самі слова збуття. Я не розумію. Ні, я тому що людина, юрист, їхав за власним бажанням, у нього часу нема. Дивіться, дипломні роботи я роблю, користуючись інтернетом. Тобто там знайти можна все. Ну, насправді це дійсно не складно, Google забити, знайти. Давайте на цьому зупинимося. Одне питання, останні запитання, 30 секунд. Мене цікаво, чи є якісь ефективні приклади закордонного самоврядування, такого, щоб ми могли повчитися, так? Взяти як приклад і у нас просто застосувати. Це поляки, повністю поляки. Польща, і там наші групи туди їздили. Я маю на увазі не наші, а від партії, які зараз чесна влада наша організувала представників тих же самих громадських організацій. Вони мали доступ. А у тих, хто реально цим займається, нам і до сих пір немає ніде оприлюднено матеріалів на Фейсбуці чи де-небудь, які був досвід. А там саме такі, коли з низів. А європейці зараз приїжджають і вони контролюють цей процес, але у нас не відбувається так. Це одне. От ми, якщо знайдемо, ми будемо просити, ми тоді розповсюдимо серед всіх. Останнє я хотіла сказати, я бачу, як цей процес буде відбуватися. От коли ми зберемося на збори, кожен представник своєї ділянки, там території і так далі. Потім ми принесемо, кожен має розібратися, так, хто тут на першому поверсі знаходиться, в оренду взяв, хто там приміщення, хто землю має, зайти, поспілкуватися. От у нас формується громада, яке підприємство. І приносить ці дані. Ми господарі на цій землі. Ви всі самі у своїх територіях перевіряєте, кому належить, кому сплачує, яка вартість оренди там і так далі. Економісти у вас знайдуться, будуть розуміти. І тому цей процес буде саме таким. Я думаю, перші збори – статут, другі збори будуть по реєстру власності і власників. Все. Я думаю, дуже вам дякуємо. Тетяна, справа в тім, що Тетяна має... Ви будете нам певні проєкти в Володарському районі сьогодні презентувати, так? Якщо у вас є бажання, ви можете залишитися і послухати. Окей? Давайте. Можливо, ми не будемо тримати. Ні, просто дивіться, якщо у нас зараз ситуація така, ми зараз будемо слухати Тетяни. Дивіться, наш головний меседж який. Для того, щоб заохотити людей до створення територіальних громад, ми на практичному результаті повинні показати людям, що об'єднання людей, спільні ідеї працює. І для цього Тетяна вважає, я погоджуюся, вірю Тані, що є ряд проєктів, які ми в межах нашого волонтерського штабу можемо починати штовхати, робити на Дарницькому районі. І от Таня має зараз нам готова робити, презентувати невелику презентацію з цими проєктами і цим на світі. Якщо у вас є час, можливість, це абсолютно, можете залишитися і послухати Таню. Якщо ні, дуже велике дякую. Цікаво. Тобто, якщо у вас є бажання і, якщо... Ми нікого ніколи не поміняємо. Мені дуже хорошо. Ще останнє питання, скажіть, будь ласка, комусь цікаво в неділю нам на Конституцію, на захист Конституції вийти? Якщо ми це бачимо таким чином, де, коли і як? В 11 годин будемо збиратись, давайте, біля консерваторії. Неділя? Так, в неділю. Значить, є певні небачення, як це ми будемо робити. Все у нас, плакати там деякі є. Ми думаємо, отут на булавочками прикрутиться ПТА-4, написано, Конституцію міняти не потрібно. Ходимо, спілкуємось, розказуємо, може десь біля вільного мікрофону. Такий флешмоб. Так, такий флешмоб, да. У кожного спереду і ззаду. Я себе скажу, що я свою згоду попередню даю. Я особисто думаю. І ви побачите, як, по-перше, люди на це реагують, по-друге, це цікаво. Те, що ви дізналися, я вас дуже прошу, розповідайте. У нас нема особистості, проти кого ми говоримо. Будь-хто говорить про демократичні зміни, Ганна Гопко і ще хтось, вони політики, слава Богу, говорять. Але коли ми просимо, включіть нашу програму, ніхто про це не говорить. Тому це наша місія. У вас є програма в цифровому віді? У вас є сайт, у вас є якась піарщика, називаємо так.
От є самоврядна громада, сайт, де я просто людей інформую, якісь даю знання і все. Самоврядна громада. Вихід є, org.ua. Це єдиний вихід для України, вважаю. Перший раз я слышу, на там сайт якось? Ну, ми не займаємося розкруткою на такому рівні, що кому цікаво, будь ласка. Отже, давайте розпитаємося. Чому одразу агресія на моєму? Та ні, почекайте. Все, ні, ви коментуйте просто, щоб ви не знали. Ну це ж не моя вина, що ви не знали. Люди знають. Давайте Тетяна, послухаємо. Знаєте, здесь вопрос не в том, что вина не вина, вопрос в том, что, например, вот мы с вами встретились, да, пообщались, там какую-то информацию получили для того, чтобы продукт продавался, рекламу торговлю. Точно так же здесь. Вы свой мусор не донесете до тех пор, пока не начнете ее рекламировать. Если вы станете рядом пути этим заниматься, мы тебе очень признательны. Ну, минус 20 хвилин, 18 лет. Интересно. Давайте я. Сейчас я вам дам.